До уваги керівників об'єднаних територіальних громад, підприємств та організацій різних форм власності, де створені або планують створюватись місцеві добровільні пожежні команди дружини. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності проводиться підготовка добровольця пожежного. На навчання запрошуємо всіх тих, хто входить або планує входити до місцевих пожежних команд та якісно виконуватиме свої обов'язки добровольця пожежного в складі караулу відповідного підрозділу. У ході навчання ви набудете відповідних навик, освоїте необхідні компетентності для роботи в екстремальних умовах, перевірити свої можливості та психологічну стійкість до роботи під час надзвичайної ситуації. Для продуктивної реалізації освітнього процесу в університеті створені усі умови, а матеріально-технічна платформа обладнана за останнім словом техніки європейських стандартів, що забезпечує повний цикл підготовки членів добровільної пожежної охорони та дає змогу підготувати висококваліфікованого працівника, що за своїм рівнем підготовки не буде поступатись професійному пожежному рятувальнику. Детальну інформацію про навчання у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності ви можете дізнатись, перейшовши за посиланням або ж телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані.